Доброго дня, мої хороші! Сьогодні я вам хочу розповісти про таке свято Маланки, традиції та звичаї на Щедрий вечір. Свято Маланки та Щедрий вечір відзначають в Україні 13 січня, а з 13 на 14 січня наступає Старий Новий рік та Васильїв день. Хочу зупинитися на історії свята Маланки. Це давнє свято. За християнським календарем це також день преподобної Меланії. Також її називають Меланка, Маланка, Міланка, різні варіанти. Згідно з повір'ям, Меланка, вода, приходить на Щедрий вечір разом із веселим місяцем, щоб сповістити господарів про наступні торжества. За давніми міфами, окрім сина у всеєдиної лади мати богів в слов'янській міфології, вірного побратима бога Місяця, була ще донька, яку всі називали Міланка. Коли князь Місяць був на полюванні, лютий змій вкрав із срібного терема Міланку і запроторив у підземне царство. Звільнив її богатир безпальник Васильчик і одружився на ній. Тому на Щедрий вечір ще святкують Василя. Як же відзначають свято Маланки? На свято Маланки прийнято переодягатись у тварин, у фольклорних персонажів. На це свято дівчата в масках або без них всю ніч щедрують та ворожать. За старим звичаєм, коли дівчата починали ворожити, хлопці крали у них вдома двері або калітки, хвіртки. Щоб повернути вкрадене, батько дівчинки мусив виставити могорич. На старий Новий рік хлопці також водили Маланку. Неодружений хлопець переодягався в жіноче плаття і ставав Меланкою, а дівчина або жінка – в чоловіче плаття, як образ Василя. Серед дійових осіб також був дід, баба, циган, циганка, коза, чорт. Дуже були веселі гуляння. В масках і костюмах щедрівальники ходили від будинку до будинку, від хати до хати, веселючи таким чином перехожих танцями та жартами. У давнину переодягнені йшли на роздоріжжя палити діда або дідуха. Якщо пам'ятаєте, я вам вже розповідала, що дідух ставили на стіл під час свят вечора. І от на цей старий Новий рік його якраз і спалювали. Нагадаю, що дідух – це сніп соломи, який стояв у хаті від святого вечора до Нового року. А потім стрибали через це багаття. Це мало очистити від спілкування з нечистою силою. Що готують на Маланку? Давайте я вам розповім. Головною стравою вечора є куття. На Василя кутю готували щедру і жирну. Звідси і назва вечора – Щедрий. Якщо пам'ятаєте, то на Різдво в нас була пісня «Кутя». Вважається, що щедрий і багатий стіл забезпечить господарів добробут на весь рік. На столі обов'язково повинні бути пироги, вареники, блюда свинини, млинці, ковбаси. За стіл, як у новорічну ніч, сідають цією родиною. Сваритися в цей день не можна. Якщо пам'ятаєте, то на Різдво у нас майже такий стіл був, але пісний, без м'яса. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вітаю вас і вашу родину і старим Новим роком, щедрим вечором та Меланкою. Нехай у вашій родині панують мир та злагода. Діточки ростуть здоровими, а щастя і добробут не лишають ваш дім. Веселих свят та чистих думок. Зі святом вас, мої хороші!